Зимовський також був непересічною особистістю для Криворіжжя. Він великий парк на свої кошти розбив, це 14 гектарів площі. Він перший, який в Кривому Розі створив цілорічний розарій. І вони вдвох працювали спільно багато років. Коли Зимовський став управляючим новоросійського рудника, потім рудника Фрунзе, то він своїм заступником зробив Едуарда Фукса. І вони започаткували спочатку в будинку Зимовського, показано інтер'єр цієї світлиці, щосуботи гірничі інженери півночі збиралися на такі вечори для обміну думками, ідеями. В 1915 році вони вдвох легалізували це давно існуючу громадську організацію і назвали її технічним товариством. І потім, уже за доби радянської влади, воно знайшло теж своє продовження, тільки називалось БРІЗ – Бюро ізобретателів і раціоналізаторів.